блискуча міжнародна операція. Вдалося заблокувати один із каналів отримання росіянами компонентів для ВПК. Національна поліція України розібрала ворожі дрони, які вдалося отримати цілими на складові, і визначила виробників блоків управління та мікросхем, чия продукція в обхід санкцій потрапляла в Росію. Низка грошикових дій привела до, хто б сумнівався, російського підприємця, що жив у Нідерландах і звідти постачав свою історичну батьківщину мікросхемами для убивств українців. Як він це робив і що за те отримав? Дивимося. Понад сотню дронів різних типів та більше десятка ракет тільки за цей місяць окупанти випустили по території України. Вдалося росіянам накопичити ракетний ресурс. Потенціал ворог накопичує, це очевидно. Готовність понад 800 ракет загальної кількості до використання ворогом по етапу, скажімо так, енергетичного терору. І все це попри те, що Росія – рекордсменка із санкцій. Від початку повномасштабного вторгнення обмеження посипались з усіх боків. Аби закрити країні-агресору лазівки з постачання компонентів, партнери вже запровадили 11 пакетів санкцій, готують і 12-й. Адже знайшлися треті країни, які допомагають ці обмеження обходити. До таких країн, які використовують у якості таких посередників, скажімо так, або для створення компанії, або для реекспорту через їх територію, це є Туреччина, ті ж Об'єднані Арабські Емірати, Китай, Індія, Гонконг. Є такі сірі схеми із країн Євросоюзу, коли там створюють фіктивні підприємства громадянами РФ. Вони закуповують необхідне обладнання і постачають до Росії. Та відтепер такі канали Євросоюз почав перекривати. Один з таких цього тижня ліквідували слідчі Національної поліції України спільно з іноземними колегами. Каналам постачали до Росії комплектуючі елементи для іранських дронів «Камікадзе» з ЄС. Правоохоронці розклали дрони на компоненти і так змогли відстежити постачальника. Цю інформацію передали країнам, під чиєю юрисдикцією працюють підприємства-порушники. Першими відреагували Нідерланди. Країна розпочала кримінальну справу та операцію під назвою «Дрейк», аби затримати контрабандиста. Це така операція, яка спрямована на відшукання ухилень від санкцій, які були встановлені Європейським Союзом. Вона була, точніше, розпочата на підставі матеріалів, які надані були головним слідчим управлінням Національної поліції України. І, власне, за результатами цієї операції було затримано російського підприємця. Чоловік протягом останніх 6 років жив у Нідерландах і більше як півроку, порушуючи закон, постачав мікрочіпи та мікросхеми для потреб Збройних сил оборонного комплексу країни-агресорки, використовуючи для цього зареєстровані на території України підприємства та офшорні рахунки на Мальдівах. Зокрема, було виявлено підозрілі транзакції, пов'язані із російськими підприємствами, які забезпечують оборонно-військовий комплекс РФ. Наразі на причетність до вчинення подібних злочинів перевіряються громадянин України та громадянка Російської Федерації, які тривалий час проживають на підставі посвідки на право постійного проживання на території однієї із країн Європейського Союзу. В яких саме виробників росіянин закуповував деталі, слідство поки не розголошує. Але перший зловмисник вирок у Роттердамі вже отримав 1,5 роки в'язниці та 200 тисяч євро штрафу. Експерти кажуть, закриття таких каналів поставки для України – гарний сигнал. Це початок. Це один з кроків, який треба робити. Вітається, і ще раз вітається, якусь частинку десь, який дрон не доотримає, якийсь смертоносний прибор до нас не долетить. Але підкреслюю, якийсь із ножини. Ці явища мають бути масові. І щоб закрити всі лазівки, партнери мають збільшувати санкції, які обмежать продаж, передачу технологій та продуктів подвійного призначення іншим країнам, які допомагають РФ обходити санкції. І тому вже у 12-му пакеті санкцій ЄС пропонують заборонити експорт до Росії верстатів і деталей до них, які можуть використовуватись для виробництва зброї. Європейські, світові верстати високоточні, їх багато використовується під час виготовлення російських ланцетів. Ці верстати треба заборонити, їх просто відключити від програмного забезпечення від європейського. І це можливо завдяки так званим вторинним санкціям, якими зараз і займаються європейські партнери, крок за кроком заганяючи країну-агресорку у кут. Влада Цимбаленко, ми Україна, марафон «Єдині новини».